Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Так, ми вже почали спілкуватися поза кадром з гостею нашої студії. Сьогодні, нагадаю, власне, вам, що сьогодні відзначають Всесвітній день добра. І в день добра на «Файному ранку» будемо говорити про соціальне підприємництво. Друзі, у нас вже в гостях регіональний координатор Бітрут Академії в Тернополі Марія Юрчак. Ми сьогодні поговоримо з нею про соціальне підприємництво. Привіт, раді тебе вітати. Здоров. Всіх вітаю. Першу чергу... не забила на культуру. Це за кадром та глядачі почули. Так, так. Цього разу просто в такій Але ролі. Цього разу в такій ролі, так. Всі все почули, все, як це, з пісні слів не викинеш. Меседж донесен. Насправді, для телеглядачів «Файного ранку», для тих, хто ще не знає, давай спочатку розкажемо, що ж таке соціальне підприємництво, так, і в чому його особливість. Насправді, я теж не так давно познайомилася з цим, що це є, бо в Україні... Насправді, в останні роки відбувається бум цього підприємництва, і, мабуть, кожен з вас чув про такі успішні проекти, як Urban Space у Франківську, чи там це франшиза, яка вже в Києві теж відкрилася, чи про такі підприємства, як Свічкова мануфактура у Львові або Гріховий дім. Особливі підприємства. А чим вони особливі? Я теж намагалася для себе з'ясувати. Це ті проекти, які бізнес-проекти, які перед собою ставлять за вищу мету досягнення якоїсь соціальної цінності, соціальних змін, а не заробіток. Тобто це досить така дивна річ. Це такий гібрид в сфері економіки, який сполучає, скажімо, соціальний вплив з бізнес-моделлю. Яким чином, зокрема, от, ну, як відбувається, як виглядає структура цього підприємства? Ну, підприємництва. От людина от хоче от, там, відкрити нам, не знаю, своє підприємство, але ніби ж це в тренді робити соціальне підприємство. Та? От, як саме відбувається? От, тобто людина має напрямок, але от вона хоче, там, я так розумію, якісь певні впливати на якісь певні речі в суспільстві, може там в культурі там, і так далі, тому подібне. Як воно? Справді так. Я думаю, все йде від того, що тобі болить. Так? Є якась проблема соціальна, яку ти хочеш вирішити, і саме це має стати рушієм, а не бажання бути модним і бажання називати соціальним підприємництвом, бо це начебто привабить до тебе людей, які по-інакшому мислять. А в якій формі це соціальне підприємство створювати, насправді в Україні нема врегульованого... Якщо ти не зрозуміла, я тебе просто питаю тупо про гроші зараз. Чи на цьому можливо заробити, не тільки зробити? В плані в тому, от, наприклад, та, от, я зразу, знаєш, собі уявляю от картину, там, от ми от маємо там, 100% бюджету. Та? Я так підозрюю, що, там, от, що от підприємство, яке там заробляє, має якийсь 100% прибуток, то який там приблизно відсоток вони можуть віддавати там, на оці соціальні складові, там, от, фактично, таким чином себе от показувати. Окей, понял, прийняла. Мала на увазі, що ти можеш бути чи ФОПом, чи ти можеш заснувати благодійну організацію, благодійний фонд, чи ти можеш бути просто підприємством будь-якої форми власності, юридичною особою, для того, щоб бути соціальним підприємством. Це таке, закадрове. А щодо відсоткового розподілу, то тут просто нема такого шаблону. Однак це зрозуміло, що це соціальне підприємництво, воно вкладає кошти з прибутку не в кишені своїх засновників чи керуючих топ-менеджерів, а в подальший свій розвиток. І скеровує, і відповідно, сам розвиток підприємства, він і є чинником, який здійснює соціальний вплив, вирішує якусь проблему у суспільстві. Там. Наприклад, одне з найстаріших соціальних підприємств в Україні – це такий журнал «Просто небо» про безхатченків, який ніхто на цьому нічого не заробляє. Головне, що це покриває затрати на виробництво, якийсь амортизаційний фонд, так, і для розвитку. Ну і також фактично «Просто небо» вони з цього і це фактично була мережа, з якої ці безхатченки мали потім що фактично їсти на день. Тобто це залежало від того, наскільки вони там я знаю, це добре, зараз буду згадувати старі часи, але це, здається, був 2011 рік, там, я тоді пам'ятаю, дуже часто купував цей журнал, навіть дописував до нього, і справа в тому, що він тоді коштував 4 гривні, і я знаю, що з тих 4 гривень, тобто 2 гривні залишали, віддавали, тобто, на наступні номери, а 2 гривні той безхатченко у Львові, який міг продати цей журнал, він їх фактично брав собі і міг за ті гроші поїсти, тобто він там продасть, наприклад, 10 журналів на день, він має 20 гривень, щоб за них поїсти. Ну, в 2011 році це були гроші, за які можна було поїсти, та? Почнемо з того. Ну, в принципі, і зараз можна, але тут вже просто критерії трохи інші. Так,
Так, власне. От, тобто ти можеш дати, як то кажуть в біблійній притчі, рибу на годуватися, а можеш дати вудочку, як, наприклад, це, коли ти пропонуєш доступну IT-освіту, щоб люди могли себе застосувати в цій сфері, яка є зараз більш оплачуваною, ніж середня в Україні. Я от зауважила таке твоє речення, що зараз, відповідно, бум соціального підприємництва. Чому саме зараз? Люди стали соціально свідомішими, так? Чи просто так історично склалося, що все ж таки все з-за кордону поступово перейшло до нас? Це улюблений аргумент істориків, так історично склалося, це правда. Ти права щодо того, що зараз люди стали свідомішими. Чому це могло відбутись? Тому що вже напрацьований якийсь досвід за кордону в тому числі. Зрозуміло, як це працює, що тут окей, що ні. Раз, два. І в Україні вже зріс просто рівень економічний. І коли в піраміді Маслоу ти вже не думаєш про той базовий рівень, то ти можеш подумати про якийсь вищий щабель своєї місії, скажімо так. А як ти вважаєш, загалом зараз суспільство готове до того, аби створювати соціальні підприємництва? Знаєш, як ніколи. Ми звикли просто до того, особливо там 90-ті, 2000-ні роки, всі створювали свої підприємства, всі на тому фактично, якщо підприємство успішне, власник заробляє гроші і думає собі, а для чого я ще буду там особливо за щось там переживати і для чого мені тут все? Я маю своїх там гектар своєї там хати і прибудови і так далі, тому подібне. У мене там кілька автівок в гаражі, для чого мені там ще там старатися для людей? Ну, тобто, ти вважаєш, що вже зараз змінилася ситуація? Так, я вважаю, що зараз якраз як ніколи гарні умови для цього, тому що, умовно кажучи, цей етап первісного накопичення капіталу ми вже пройшли. Люди вже наїдуться трошки на світ, говорячи такими речами. І в майбутньому, в найближчому майбутньому, тобто практично, якщо ти не будеш соціальним підприємством, або якщо ти понаймні не будеш мати своєї соціальної складової в своєму бізнесі, то ти не зможеш працювати. Тобі треба буде працювати, зараз всі працюють на свій бренд, на своє обличчя. Навіть там гіганти, тютюновиробники, там, скажімо, Філіп Морріс, які працюють, вони не є соціальним підприємством за фактом, за визначенням, тому що вони не вносять в суспільство позитивної якоїсь місії. Але вони намагаються це якось компенсувати, створюючи мистецькі резиденції для митців, чи там якісь екологічні програми запускаючи. Це не є соціальним підприємством, але це вже є соціальним складовою бізнесу. Так. Якщо перенестися на тернопільські реалії, ми згадали про Urban Space, так? Які підприємства, чи взагалі вони є в Тернополі, можна назвати соціальними? От я би хотіла про них дізнатися. Я навіть там в Фейсбуці запитувала, хто що може сказати. Я можу сказати, що багато людей, які мислять вже в новий спосіб. Мені звернуло увагу на Мамонт там чи на наш туристичний інформаційний центр, але тут такі питання формальні. Я не можу визначити, чи це соціальні підприємства. Тобто, ще в Тернополі така, може, і проорана земля, але ще не засіяна. Ми знаємо про проєкт «Одежина», яку відкрила переселенка з Луганської області. Вона була у студії «Файного ранку», пригадуєш, минулоріч. Так. То єдиний проєкт, який мені одразу згадався. Так, мені б хотілося от таку мережу, щоб ми знали одне про одного, так? От Шведська українська академія Бетручі там і всі інші, хто теж працює в галузі соціального підприємництва. Після Революції Гідності, я знаю, бум в Києві був з відкриттям соціальних підприємств, які спрямовували от, власне, багато своїх зусиль для підтримки учасників Майдану, потім війни. Це те ж саме ветерану кафе, яке відкрили так, в Києві. Так, підтримуючи, зокрема, і ветеранів війни, та, і загиблих, і сім'ї загиблих таким чином. Як ти бачиш, який виток в нашій країні вона може мати і в яких галузях вона може, власне, функціонувати? Я так розумію, що в усіх галузях, так? Тобто в нас є ж програми, наприклад, по адаптації так, цих людей, якісь пільгові умови для ведення бізнесу загалом. Якщо говорити про ту сферу, де зараз я працюю, то почалося теж після Майдану. Саме думка про те, що цю освіту треба давати людям для їх реалізації. І стартувало все якраз в малих містах на сході України. Там Краматорськ, Кременчуг, Полтава теж віднесемо до, це невеликий IT-хаб культурний. І все це стартувало там, щоб допомогти якраз переселенцям, воїнам АТО знайти нову роботу.
роботу, нове застосування для себе в мирному житті. Я хочу нагадати телеглядачам, аби Марічка розказала, де в Тернополі можна навчитися соціального підприємництва і скільки часу цьому потрібно вчитися. Я особисто здобувала знання через онлайн-курси, і я думаю, що на сьогодні це найбільш ефективний спосіб для будь-кого. Рекомендую безкоштовно пройти курси на Прометеусі соціального підприємництва або на Едера, сайт Едера теж пропонує дуже хороший курс соціального підприємництва, безкоштовно будь-хто може прийти. Тобто соціальні мережі, інтернет дає просто можливості вчитися, як це в тому випадку, що вже не виправдуєшся, а немає цієї книжки. Тепер все можна знайти просто так. І книжку можна знайти, і завантажити теж безкоштовно. І не на завершення розкажи, досліджувала цю тему, найбільш показові закордонні показники. Я розумію, що ми, в принципі, тягнемося до кращого. В Україні це стартує на одному рівні, за кордоном це вже має більший прояв. Які для тебе найбільш показові? Ну, для мене найбільш яскравий мій спогад – це моє особисте знайомство з Нобелівським лауреатом Мухаммедом Юнусом, який отримав Нобелівську премію з економіки за модель мікроінвестування, яка працює по всьому світу. Тобто, навіть ми можемо стати інвесторами. Коли ти кажеш, навіть ми можемо стати інвесторами, мені зразу вимальовує цей фактор якоїсь піраміди, та, знаєш, я не буду їх озвучувати в ефірі, але ми в Тернополі побутували недавно. Так, тому що це в нас рівень, скажімо, економічного мислення, що такий несформований. Суть в чому була, що ти, будучи в будь-якій точці земної кулі, міг інвестувати долар, два чи п'ять, скажімо, жінці в Пакистані, яка хотіла відкрити своє маленьке підприємство там, з виготовлення взуття чи там, плетіння шарфів тощо. Їй бракувало цих зовсім малих коштів для старту свого бізнесу, і далі вона окуповувала ці, відповідно, жертви тобі повертались назад. Так? Тобто не кожен готовий викласти якусь серйозну суму, і таких інвесторів складніше знайти, а от такі мікропожертви вони допомогли створити клімат в таких країнах, які розвиваються. Саме Мухаммед Юнус, він працював з Індією, Пакистаном. Взагалі таких підприємств дуже багато. Це підприємство Tom's, яке продає взуття, і ти свідомо переплачуєш за це взуття, але знаєш, що там друга пара піде людині, яка їх потребує. Чи там морозивку Ben & Jerry's за кордоном. Тобто, погугліть, ви знайдете дуже-дуже багато прикладів. Марічко, ми тобі дуже дякуємо, що ти нас завітала в ефір. Дійсно, надіюся, що для багатьох глядачів це там була цікавою, і це буде ще один такий економічний крок, зокрема, не тільки на Тернопільщині, а й в Україні, для того, аби підприємства ставали привабливішими, розвивали свої бренди, ставали більш соціальними та займалися тими питаннями, які є важливі в нашому суспільстві.